Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Ukrainian Roots American Dream. Не забудьте підписатися на канал, поставити дзвоник і відписати якісь коментарі. Буду вам за це дуже вдячна. Сьогоднішня тема розмови для нас з вами – це кредитна історія в США і чому в США всі користуються кредитними картками. Я розкажу вам нашу історію, як ми вибудовували свою кредитну історію. І так, почнемо з того, для чого взагалі потрібна кредитна історія. В США, якщо в тебе немає кредитної історії, буде дуже важко зняти житло, купити машину, купити будинок, взяти на щось кредит. І взагалі кругом, де потрібний чек вашого кредит-скору, буде дуже важко. А вже ж у вас вийде і купити машину, і все інше, але умови для вас тоді будуть не дуже приємні. Наприклад, коли ми знімали своє перше житло, через те, що у нас не було ніякої кредитної історії, нам довелося заплатити $5000 депозиту. Ці гроші заморожуються на весь той термін, поки ви живете в квартирі. В нашому випадку це було 2,5 роки. Чому такий великий депозит? Тому що поки у нас немає кредитної історії, для Америки ми вважаємося абсолютно ненадійними. Вони не знають, чи вміємо ми розпоряджатися своїми грошима, чи вміємо ми вчасно платити по рахункам, і взагалі, чи надійні ми люди. Тож, коли ми отримали свої документи у вигляді Social Security Number, це як наш податковий ідентифікаційний номер, ми пішли в банк та відкрили свої перші кредитні картки. Які вони були? Ми пішли в Bank of America і взяли з собою наступні документи. Ми взяли закордонний український паспорт, наш Social Security Number. Здається, ми брали ще I-94. Це така форма, ви таке гуглите I-94, заходите на сайт, вбиваєте свої паспортні дані і вам показує, видає інформацію, коли ви залітали тіли в країну, за яким статусом, і просто розраховуєте це. Також ми взяли з собою документи від роботи Слави, там був job offer. Першим кроком ми відкрили свій дебітовий рахунок, тобто це той рахунок, де зберігаються просто наші гроші і куди надходила зарплата. І другий рахунок, який ми відкрили кожному з нас, це був кредитні рахунки. Як це називалося у нас? Bank of America це називалося Security Credit Card. По факту, це ваші гроші, котрі ви кладете, начебто, як кредит, і їми користуєтесь. Ви так показуєте банку, що ви вмієте користуватися грошима, і після цього вам нададуть справжній кредит. Значить, як це працює? В нашому випадку ми взяли по $500 на кожен рахунок, тобто 500 на мій, 500 на Славин, і поклали на ці кредитні картки. Виглядало це дійсно як кредитна картка. Там було вказано розмір нашого кредиту $500, можете будь-яку суму покласти. І нам її потрібно було постійно тримати в розмірі $500. Спеціалісти рекомендують не витрачати більше 30% від свого розміру кредиту. Тобто, наприклад, у мене було $500, і я намагалася не витрачати більше $150. Це не означає, що в місяць ви маєте витрати не більше $150. Це означає, що у вас не має бути транзакції за раз більше, ніж на $150. Наприклад, я пішла в магазин продуктів, купила щось на $150 або менше, і одразу картку поповнила. Потім знову на наступний день, або навіть цей самий день я можу знову щось купити на таку саму суму, або менше, або трошечки більше, але не суттєво більше, і знову поповнити свою кредитну картку. Головне – не витрачати більше 30% від того розміру, на котрий у вас повністю весь кредит. І також, що дуже важливо, це не пропустити день, коли ви маєте поповнити свою кредитну картку. У вас не завжди буде виходити одразу ж поповнити свою картку. Тобто ви можете щось витратити, але у вас може не бути грошей одразу її поповнити, або транзакція буде дуже довго не списуватися. Це вам не Україна і не монобанк, де все відбувається дуже швидко. Тут реально можуть висіти платежі і десь тиждень. І ви можете не бачити їх списання. Так само, як і повернення коштів, ви можете чекати дуже довго. Але що головне, ви завжди маєте до часу закриття вашої дати поповнення картки, поповнити вашу картку. Чому так? Тому що кожного місяця ви будете отримувати поінти за користування вашим кредитом.
І якщо ви все вчасно закриваєте, не використовуєте більше 30% від суми кредиту і вчасно платите по рахункам, кожного місяця вам буде нараховуватися один або два поінти. Але якщо хоч раз ви заплатите невчасно, ви можете спізнитися тільки на один день, але вам може знятися 8 або 10 поінтів. Тобто 8 або 10 поінтів ви можете напрацьовувати протягом 5 місяців, а може і більше. І за один день вони можуть знятися. І це дуже боляче. Тому рекомендую вам слідкувати за цим дуже пильно. І так, що ж робити далі з цими грошима, котрі ми поклали на цю Security Credit Card? Ми користувалися нею приблизно 9 місяців, після чого Bank of America прислав нам повідомлення, що ми вас вітаємо, ви правильно користувалися своїми грошима, ну не своїми, а кредитними, ви вмієте вчасно платити по рахункам і правильно робити витрати, тому ми повертаємо вам ваші $500 на ваш дебітовий рахунок і відкриваємо вам справжню кредитну лінію в нашому банку. Перша кредитна лінія, яку нам дали, вона була на $1900. Тобто, в принципі, це вже більш-менш зручний кредитний ліміт, з котрим можна щось робити. Згодом, мені здається, ще десь через півроку вони відкрили нам ще на 3900, і кожного разу ти можеш потім просити більше і більше. Але на одній кредитній картці кредитну історію не побудувати. Тому вам доведеться відкривати дві і більше карток. Тут далі ви вже будете вибирати то, чим ви більше користуєтесь. Наприклад, якщо ви часто ходите в ресторани, ви можете вибрати один банк, у котрого будуть кешбеки великі на транзакції в ресторані. Якщо ви дуже багато подорожуєте, ви можете вибрати другий банк, де у вас буде великий кешбек за оплати за подорож, там, за авіаквитки і тому подібне. І так у вас буде постійно декілька карток, котрими ви будете платити в різних місцях. Єдине, що тут важливо запам'ятати, коли ви відкриваєте нову кредитну картку, то вам робиться так званий хардпул. Що це таке? Це коли банк новий, в котрий ви йдете і відкриваєте нову кредитну картку, перевіряє вас і вашу кредитну історію, котра у вас є на даний момент. І в цей момент у вас знімаються знову ваші поінти, котрі ви так старанно напрацьовували. Тому, якщо ви розумієте, що настав час робити ще кредитні картки, краще це робити одразу на декілька банків. Тоді у вас буде всього один хардпул, тобто вас зніме там за один раз 8 поінтів обидва банка. А якщо ви будете спочатку в один підете, через два тижня або через місяць другий вам знову знімуть ці поінти. Тому важливо в період там двох тижнів взяти і зробити одразу декілька карток. І вам буде нараховуватися швидше ваші поінти. Як ми трекаємо ці поінти? У нас є додаток, він безкоштовний, котрий називається Credit Karma. Там ми бачимо, скільки у нас кредитних карток, ми бачимо, який у нас кредитний рейтинг, і як ми використовуємо свої кредитні гроші. Тобто ви можете побачити всю статистику по вашій кредитній історії. Також у ваших додатках банківських, котрими ви користуєтесь, ви можете знайти інформацію про ваші кредитні скори, так це називається, credit score. Вона буде відрізнятися. В одному банку буде одна інформація, в Credit Karma буде інша інформація, в третьому банку це буде ще якась інформація, але воно буде відрізнятися в межах там декількох поінтів, не суттєво. В будь-якому випадку, коли ви захочете зробити якусь велику покупку, таку як там взяти будинок в іпотеку або машину ви захочете купити в кредит, вам вже або там, де банк ви будете брати іпотеку на будинок, чи там, де ви будете брати фінансування на машину, вам будуть робити знову таки цей хардпул, і вам точно вже скомпілюють і скажуть, який у вас кредитний рейтинг. Треба розуміти, що коли ви приїжджаєте в Америку, то за замовчуванням у всіх плюс-мінус чи 620, чи 650, я не пам'ятаю, це вважається дуже низький. І вам потрібно напрацювати приблизно до 760 і вище. Від 780 вважається, що ви надійна персона і з вами можна мати справу. А для того, щоб напрацювати такий кредитний рейтинг, вам буде достатньо одного року і не забувайте головне вчасно платити за рахунками.
Якими картками особисто ми користуємося? Ми користуємося, перша картка у нас від Apple. Дуже зручна, мені вона нагадує, як монобанк, скоріш за все. Це абсолютно все в смартфоні, немає фізичних відділень, ти нікуди не йдеш. Це, напевно, єдина картка, де всі транзакції швидко проходять, всі списання ти швидко бачиш, зрозумілий кешбек, і він просто інтерфейс дуже зручний. По цій картці у нас, мені здається, 2% кешбеку абсолютно на все. І який плюс цієї картки, що це єдина картка, де кешбек тобі приходить одразу. В усіх інших картках, як правило, ти його чекаєш якийсь певний час. Bank of America на моїй кредитній картці. У мене кожного місяця я можу вибирати різні пропозиції, на що в мене буде підвищений кешбек, але кешбек я отримую від покупок в кінці місяця. Третя картка, котрою кредитно ми користуємося, вона від Citibank. Її ми використовуємо для заправок нашої машини, котра на бензині, тому що там дуже великий кешбек від заправок бензинових. Від електронних також. І нею ми користуємося, коли ми купуємо продукти в Costco, тому що на це також підвищений кешбек. За карткою Citibank кешбек ми отримаємо раз на рік від моменту, коли ми її оформили. У нас це був лютий, тобто кожного лютого ми отримуємо свій кешбек по цим карткам, котрий акумулювався весь протягом всього року. Ще одна картка, котра у нас є, це від Amazon. Це дуже зручно, тому що таким чином всі покупки, котрі ми робимо на Амазоні, нам повертається за ці 5% кешбеку, і всі покупки, котрі ми робимо в Whole Foods, також досить приємний кешбек. Таким чином ми вибираємо, яку картку де платити. Наступне питання – чому ми взагалі користуємося кредитними картками? Це не тому, що у нас немає грошей, або тому, що ми не вміємо розпоряджатися своїми грошима і живемо постійно в мінус. Ні. Це тому, що в Америці дебітовими картками розплачуватися дуже небезпечно. І, як правило, ніхто цього не робить. На дебітових картках ви зберігаєте гроші, котрі вам приходять з різних джерел за вашу роботу, там, чи якщо вам друзі хочуть якось їх подарувати. Але ви ніде цією карткою дебітовою не розплачуєтесь. Чому так? Тому що тут просто банально дуже часто номера кредитних карток крадуть. Як це відбувається, коли ви приходите, наприклад, в ресторан і ви платите карткою, до вас, частіше за все, ніхто не підійде і не буде при вас проводити карткою. Ви віддаєте свою картку, з нею кудись хтось йде, в цей момент можуть переписати ваш номер картки, все що завгодно може з нею статися. Також вони копіюються з пристроїв на заправках, в магазинах, де завгодно. Запам'ятайте, платити дебітовою карткою небезпечно. Якщо ви хочете, щоб ваші гроші залишилися при вас, будь ласка, користуйтеся кредитними картками. А ви можете задати наступне питання. Добре, а якщо крадуть гроші з моєї кредитної картки, то що тоді? То тоді ви захищені. Так це працює. Зараз поясню. Одного разу в мене з еплової картки списалося 3500. Я просто сиділа за комп'ютером і бачу, у мене якась транзакція на 3500, що купили якісь замки, я навіть не знаю, хто, де і коли. Я одразу ж в своєму додатку заблокувала цю транзакцію і написала в підтримку, що я не робила ці транзакції і мої дані, скоріш за все, викрали. За умовами кредитних карток, котрі ви підписуєте, всі ці суми вам повертаються, тому що ви застраховані і ви не несете за це ніякої відповідальності. Єдине, що ви маєте зробити, що як тільки ви помітили якусь небезпечну транзакцію, а вже ж ви маєте повідомити. Так само у мене було із Bank of America, але там потрібно було почекати приблизно тиждень. Вони спочатку, а вже ж вони заморозили цю транзакцію, але їм треба було там провести якісь операції для того, щоб назад мені ці кошти повернути. Але що саме головне, все, що у вас на кредитках, гроші, котрі витрачаються, як правило, вони застраховані, називаємо це так, і вони повернуться назад. Тобто вам не потрібно буде там ці 3500, котрі, наприклад, з мене списали, повертати самостійно кудись. Якщо це спишеться з вашої дебітової картки, я думаю, що буде дуже важко повернути ці гроші і навіть не впевнений, чи точно можна буде це зробити.
Тому всі і користуються кредитними картками. І якщо ви бачите, що вам при будь-якій нагоді дають кредитну картку, щоб десь заплатити і взагалі не париться за те, щоб зберегти її в секретності, не дивуйтесь, це Америка, і тут так це працює. Саме тому, ще раз наголошую, будь ласка, ніде не користуйтесь своїми дебетовими картками, особливо на якихось сайтах. Дебітову картку ви можете використовувати для того, щоб заплатити за житло, ви можете заплатити по своїм кредитам. Тобто це може бути іпотека, це може бути машина, там, чи що у вас ще є. Але всі ваші щоденні витрати, котрі у вас є, будь ласка, не платіть своїми дебітовими картками. Або якщо вам вже чомусь це довелось зробити, обов'язково одразу її поміняйте. А якщо вона віртуальна, то змініть її номер. Це, напевно, все про кредитну історію, як її відкривати, як її не робляти і як користуватися кредитними картками. Все, що я вам хотіла розказати. Якщо у вас є якісь запитання, залишайте їх під відео в коментарях, я із задоволенням вам на них відповім. І не забудьте, будь ласка, підписатися на канал. До зустрічі, до нових випусків. Всім па-па!